Вітаю! В ефірі програма «Панорама тижня» і просто зараз вашій увазі, чим жила Вінниччина протягом останніх 7 днів і про події, що вже стали історією. У разі ухвалення пенсійної реформи українські пенсіонери вже з 1 жовтня отримуватимуть більше. Уряд пропонує перерахувати раніше призначені пенсії із використанням показника середньої заробітної плати на рівні 3764 гривні 40 копійок. В кожного розмір соцвиплат зміниться індивідуально, в залежності від заробітної плати, коефіцієнту зарплатні та страхового стажу. Підвищення торкнеться понад 5,5 мільйонів осіб. Кошти на згадані виплати у бюджеті є, наголошують Мінсоцполітиці. Справа за малим – відповідна кількість голосів у Верховній Раді на підтримку профільного законопроекту, котрий уже пройшов перше читання. Житловий фонд на 90, а соціальні заклади на 100% мають бути готові до опалювального сезону вже у вересні. Таке завдання уряду намагаються виконати комунальники у стислі терміни. На Вінниччині школи та лікарні до зими майже готові, звітують у профільному департаменті. Гірша ситуація із житловими багатоквартирними будинками. Зокрема, незадовільні показники демонструє Теплик та Жмеренка. Також загальмувати успішний старт сезону можуть борги теплопостачальних організацій за газ. Комунальники розпочали інтенсивну підготовку до нового опалювального сезону. Цьогоріч уряд вимагає від регіонів привести готовність котельні, шкіл, лікарень та дитсадків вже до 1 вересня. Було зазначено про необхідність завершення до 1 вересня, тобто післязавтра, 2017 року, підготовку об'єктів соціальної сфери до осінньо-зимового періоду. Я хотів би почути наших керівників чи представників департаментів, як це забезпечується. Особлива увага звертається на підвищення енергоефективності. На колегії департаменту житлово-комунального господарства звітують відповідальні чиновники з усіх районів. Запевняють, в середньому житловий фонд готовий на 85%, бюджетні заклади на 90%. Відстають за показниками Жмеренка та Теплик. По галузям вже понад 80%, а то вже й 90%. Я казав, що освітяни 100% готові до опалювального періоду. По заборгованості хочу зауважити, по підприємства існує заборгованості по газу, але це питання вирішується. Вирішити питання заборгованості тепловиків за газ мала держава ще у червні, компенсувавши різницю в тарифах. Проте цю статтю в бюджеті закрили і мільйонні борги перед НАК «Нафтогаз» залишились. Стаття, за рахунок якої повинно бути було це профінансовано, вона якби закрита. На державному рівні, тому фінансування не відбулося і різниця залишилась невідшкодованою. А це доволі серйозно – 11 780 000. Тож, аби отримати блакитне паливо, «Нафтогаз» висунув тепловикам дві умови, серед яких обов'язкове погашення минулорічного боргу. Нині вінницькі підприємства винні 167 мільйонів гривень. Надання всім теплогенеруючим підприємствам ліцензії для постачання, транспортування тепла і також 90% проплати за борги. Борги ростуть, бо населення погано платить, кажуть представники теплопостачальних організацій. Прикладом, підприємство «Вінниця Міськтеплоенерго» має злісну 1000 неплатників, на яких вже почали подавати до суду та арештовувати майно. Це 34 мільйона боргує населення. І бюджетна сфера розрахувалася повністю на сьогоднішній день, і інші споживачі біля 8 мільйонів. Нічого не лишається, як подавати до суду, ну і потім по рішенню суду до виконавчої служби на примусове стягнення заборгованості накладається арешт на майно. Якщо вже такі суми значні, то і нерухоме майно в тому числі. Окрім того, тепло у батареях наступного опалювального сезону здорожчає. Ціну підняли як для бюджетних закладів, так і для населення.
У селі Мізяків Калинівського району земельні баталії. Жителі населеного пункту обурені діями орендаря, якому здали у користування свої паї. Власникам земельних ділянок було запропоновано укласти нові договори, незважаючи на чинність ще попередніх. Умови, прописані в угодах, на думку представників громади, мають дискримінаційний характер. У грудні 2007-го та на початку 2008-го року власниками паїв села Мізяків було укладено договори з сільськогосподарським товариством «Діброва ІК» на 10 років. Минулоріч орендар запропонував укласти нові, незважаючи на чинність попередніх. За умовами нового документу, власники паїв за здачу в оренду земель на 8 років отримують 600 кілограмів зерна, на 15 років – 800. Я підписалася на 15 років. Ну, сказали 8 центнер зерна. Чули такі розговори, що є такі документи, що вони пообіщали, хто на 15 років по тоні давати зерна. А я знаю, чи це він правильний той договір, чи ні, щось там читала. Що ти не читала? Як нам дали його на 5 минут, дали і забрали. У нас питання, чому різниця така, хто на 15 і хто на 8. Повинна ж земля однаково роди всім. Як гектар землі, то там і там однаково роди. Повинна бути однаково давати. На думку селян, укладений договір для них незрозумілий. Не кожна людина, взявши в руки оцей договір, який нам запропонували, не до кінця його вивчав. То прочитавши цей договір, не дуже докумекає, що тут в ньому написано. Якщо орендодавець здає паї на 8 років, то отримує 8% від нормативно-грошової оцінки земель, тобто 2242 гривні, і відповідно 10% – 2803 гривні, якщо на 15 років. Такі розрахунки залежать від оціночної вартості земель. Саме це і викликає обурення селян, адже в інших селах за оренду паїв дають більше. До прикладу, оцінка вартості паю в Іванові Калинівського району становить 81 тисячу гривень, в Гущинцях – 36. Станом на січень 2017 року нормативна грошова оцінка середньої частки паю по Мізяківській сільській раді становить 34 821. Станом на сьогодні, я не можу сказати точну цифру, отримали орендної плати приблизно 50% від загальної кількості пайовиків. Тобто всі приходять, беруть. Певна кількість осіб незадоволена. Що стосується в цілому по району, в межах 8-10% орендна плата складає. Просто єдине, що у вас дуже невеликий пай, розмір паю в умовних кадастрових гектарах, у вас складає 1,27, це досить мала, тому що є паї і по 4 гектари, і по 3. Мешканці села, які договір не підписали, скаржаться, що їхню землю теж було використано під засів. Вона сказала до мене, що якщо не підписуєте договір, я вашу землю не буду обробляти. Сказала, що не буду, але вона її засіяла, то я зверталася до... Так само до адвокатів, вони мені сказали, що ви маєте право вбрати урожай, і вона вам нічого не докаже. Наразі кожна із сторін наполягає на своєму. У спір пообіцяли втрутитись представники районної влади. Надалі ми оці всі матеріали, ми їх будемо вивчати і до вас приїдемо в слідуючий раз і будемо десь якось говорити вже мовою цифр. У Вінниці учасники обласного антирейдерського штабу обговорили можливі шляхи забезпечення захисту аграріїв від спроб захоплень землі або збіжжя та встановлення контролю за діями реєстраторів. Крім того, представники оперативного штабу триматимуть на контролі і ситуацію із розрахунками за користування земельними паями. За словами першого заступника голови облдержадміністрації Андрія Гишка, у 2017-2018 роках на Вінниччині підлягають переукладанню 30% договорів оренди земельних паїв. А тому представники державних і правоохоронних органів мають докласти максимум зусиль, щоб унеможливити виникнення проблемних ситуацій. То є державні реєстратори, які створені при сільських, селищних радах, міських радах. Я хотів би, щоб ви на дві останні категорії, я не хочу нікого там звинувачувати, але просто звернули особливу увагу, хто буде здійснювати реєстраційні дії і де в нас найбільше порушень. Сьогодні відповідна робота проводиться щодо покращення роботи по розрахункам за орендну плату за використані земельні частки паї. Разом з тим, з Держгеокадастру ми опрацьовуємо питання щодо чіткої картини по укладених договорах. За даними Держгеокадастру, на сьогоднішній день 431 тисяча і 8 договорів.
29 серпня у Вінниці розпочали роботи з облаштування нового кладовища у мікрорайоні Сабарів. На поле заїхала техніка, територію почали обгороджувати парканом. Однак не обійшлося без протистояння. На місці зібрались одразу дві групи мітингувальників. Одні проти забудови, інші закликали не перешкоджати роботам. Не обійшлось без сутичок. Облаштування кладовища у Сабарові на 15 тисяч місць поховань мало розпочатися ще в травні, але викликало невдоволення місцевих жителів. Зі своїми претензіями протестувальники неодноразово влаштовували мітинги під стінами Вінницької мерії. Однак там запевняють, альтернативи розташуванню цвинтаря у Вінниці немає. 29 серпня зранку на поле заїхала техніка, територію почали обгороджувати парканом. На місці робіт були як прихильники, так і противники будівництва. Громада просить виділити другу землю і перенести. Ми приходили до вас. Чого ви не виходили до нас? Ви боїтесь людей? Я виходив особисто. Я виходив особисто. Кладовище тут побудують, тому що на це є всі законні підстави. І сьогодні, я ще раз кажу, вам казав, перед міською радою сказав, підіть, я вам все покажу. Всі документи. Я розкажу, там 12 томів. 12 томів. Я ще раз кажу, не говорю дурно. І це провокація. 12 томів я вам сюди не привезу. Рішення Ради відповідно до закону про місцеве самоврядування і Конституції підлягає виконанню всіма, в тому числі мешканцями Сабарова. Міський голова вже півтора місяця чекає ініціативну групу. Я до вас трижди виходив, Микола Вікторович виходив. Ми готові до діалогу. З вашої сторони, крім силового варіанта, діалогу немає. Між таборами мітингувальників виникла суперечка, яка згодом переросла у бійку. Серед постраждалих – місцеві жителі, працівники поліції та журналісти, кажуть у відділі комунікації поліції Вінницької області. До кінця 2017-го на цій ділянці планують збудувати приміщення для охорони та 5 секторів захоронень. Повністю будівництво цвинтаря площею у 36 гектарів мають завершити наступного року. Наразі сабарівчани продовжують блокувати машини і трактори шляхбуду. За цією справою слідчими Вінницького відділу поліції відкриті права за низкою статей Кримінального кодексу України. Зокрема, самоуправство, хуліганство, погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу, грабіж, перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Працівники поліції встановили усіх учасників подій та проводять першочергові слідчі та розшукові дії. Максимальний термін покарання за такі злочини – позбавлення волі до 5 років. Під час виконання робіт люди, місцеві жителі почали перешкоджати комунальному підприємству проводити будівельні роботи. Та виникла бійка між ними. Всі учасники подій на Сабарівському шосе на даний час встановлені. У конфлікту семеро із них було доставлено до лікарні швидкої медичної допомоги, які двоє з них на даний час перебувають ще в лікарні, один із яких співробітник поліції. На сьогоднішній день на Сабарівському шосе в нічному режимі та на даний час перебуває 60 співробітників, які забезпечують охорону громадського порядку. У нас достатньо сил і засобів для того, щоб уберегти громадян Вінниці від протиправних діянь. Відповідно до чинного законодавства, військовослужбовці при звільненні в запас зараховуються до оперативного резерву. Приписуються до військових частин, в яких вони проходили службу, та можуть залучатись на збори з резервістами в цих підрозділах. Наша знімальна група бачила, як відправляли на перепідготовку ВДВшників. Мужні захисники з першого автобуса, дехто з них вже не раз був в ротаціях, з бойовим настроєм вирушають до визначеного навчального центру. Збори заплановано на 30 діб, початок збору сьогоднішнього дня. Загалом з цією кількості в основному хлопці, які зараховані до оперативного резерву першої черги, це ті, які приймали участь в антитерористичній операції або приймали участь, були призвані по мобілізації, але ще не отримали статусу учасника антитерористичної операції. А також, згідно прийнятого рішення, близько 30% військовозобов'язаний оперативного резерву другої черги. У військкоматі Гамірно з Вінниччини мають відправити 150 справжніх чоловіків, серед них і жмеринчанин. Півроку, як повернувся з АТО, представник славнозвісної 79-ки мусив заспокоювати дітей. Йде не на 16 місяців, а на місяць для отримання нового досвіду. Менший плакав. Да, от. Я йому сказав, що ненадовго, вже не настільки, як перший раз там на 16 місяців.
Я думаю, що вони підростуть, поймуть мене. Ті, хто бачив те жахіття, яке несе ця гібридна війна, ні за що не допустять її в свої домівки. Знав, що він знову йде. Ну, сказали, на передпідготовку йдуть, як партизан. Я просто здивувався. Думаю, півроку тільки вдома побув і вже його забирають знову на передпідготовку. А тим часом перед черговим автобусом триває перекличка. Перевірка речей, чи нічого не забули, напутнє слово і гайда всі в автобус на навчальні збори. На цей період резервісту компенсується середньомісячна заробітна плата, гарантується державне страхування та безкоштовне медичне забезпечення. Також охочі можуть укласти контракт на проходження служби у військовому резерві Збройних сил України. Продовження розслідування. Юрій Барашенко служив у Вінницькому 9-му батальйоні територіальної оборони біля Попасної. Загинув чоловік від отриманих вогнепальних поранень голови. Хоронили бійця з почестями як героя, а потім назвали самогубцем. Після виходу нашого сюжету на вимогу односельців та рідних загиблого відбулася ексгумація тіла. Було проведено повторну експертизу. Про її результати дивіться далі. Нині родина загиблого не повинна нікому доводити те, що їхній чоловік, батько та дідусь не самогубця, а герой. Після ексгумації та повторної експертизи статтю змінили на 258-му, частину 3-ю. Терористичні дії, які призвели до загибелі людини. Після нашої останньої зустрічі, коли було показано в новинах, коли журналісти телефонували туди на ту сторону, опасно, запитували і цікавились подіями, що і як, до чого сталося. Справу було забрано в Сєвєродонецьке з Попасної для перевірки, і вже там дали указівки, що потрібно доробити, що було не зроблено, що доробити, як. І ось після цього справа зрушила з місця. Односельчани кажуть, до останнього не вірили, що Юрій – самогубця. Адже бачили 5 вогнепальних поранень голови, розташованих у різних площинах, що точно виключає версію суїциду. Щоб сім'я жила, щоб ці люди жили, щоб діти жили, щоб діти не воювали. Зато він загинув. За Україну, за справедливість, за наше життя. Хто такий Юрій Барашенко у Красносільці, знає кожен. Так, Юрію Петровичу, нашому вчителю фізкультури. Він мене не навчав, але в попередніх класах моя сестра навчав, майстра говорила, що він дуже хороший був вчитель і, ну, насправді друг, як тато був. Він був воїн і дуже мужній. Півроку тому на зборах села громада вирішила загиблому бійцю АТО, побратиму, встановити меморіальну дошку пам'яті. Це і стане крапкою в історії загадкової смерті Юрія Барашенка, чиє ім'я півроку тому хотіли заплямувати. Юрій 16 років працював у Красносільській школі Бершацького району, тому саме там і встановили меморіальну дошку пам'яті. На шкільному подвір'ї друзі, односельчани, рідні та побратими Юрія. Сьогодні багатьом не зрозуміло, чому наші хлопці, які отримали каліцтва, поранення важкі, мають в судах доводити те, що ці каліцтва вони отримали, захищаючи Україну. Чесне ім'я героя відновлено. На вустах і в пам'яті багатьох Юрій Барашенко назавжди залишиться люблячим сім'янином, усміхненим учителем, мужнім воїном. Планшети, відеореєстратори та магнітоли. Поліцейські реєструють збільшення випадків крадіжок з автомобілів. Зловмисники здебільшого діють вандальним методом. Зламують замок чи розбивають скло в автомобілі і за кілька секунд витягають з салону малогабаритні, але цінні речі. Не гребують навіть зеркалами заднього виду або ж ковпаками із автомобільних дисків. Лише протягом серпня зареєстровано 29 таких випадків. Навіть гарячим слідом грабіжників важко затримати, кажуть патрульні, адже ті діють за відпрацьованою схемою. Вкрадене одразу ховають, а самі змінюють одяг. Жертвами часто стають автовласники, які залишають техніку в темних дворах будинків чи на вулицях. Тому в поліції радять не залишати дорогих речей у салоні, встановити надійну сигналізацію і залишати машину на стоянці, яку охороняють, або ж у гаражі. Сигналізація спрацьовує, але якщо це до хвилини, скло вибивається, сигналізація спрацьовується. Перше, що він бачить, схватив той навігатор, той планшет, якісь магнітоли, що вдалося вирвати, і просто дає, втікає. Якщо є прикмет якийсь і неподалік патруль, а ще краще два чи декілька патрулів, можна даний район в кільце якесь взяти і дану особу затримати.
Учениця 6 класу Анастасія Муха, яка гостювала у бабусі в селищі міського типу Чечельник, врятувала 6-річну дівчинку Сніжану. Маленька послизнулася і впала з місточка у ставок глибиною понад 3 метри. Мужня школярка в одязі пірнула у воду та витягла на берег потопаючи. За хоробрість та рішучість надзвичайники відмітили Настю відомчою нагородою та вирішили подати їй кандидатуру на звання «Герой-рятувальник 2017 року». Тут стояло, сиділо я багато хлопців і ніхто, просто дивилися воду, як вона топиться. І мене трошки здивувало це, і мені стало страшно, я кричала їм, та пригніть хтось, і ніхто не пригав. Спочатку я її схопила за живіт, потім сказала, щоб вона мене за плече обійняла, і щоб я бігом доплила до кладки і її відпустила. Рятувальники дійсно вражені вчинком Анастасії, тому що вона навіть батькам не сказала про це. Вона 2 години сушила свій одяг для того, щоб батьки не помітили, що вона здійснила цей вчинок. І тому така от якраз скромність наштовхує рятувальників на подвійну, скажімо так, увагу подвійну в питаннях заохочення дівчинки. Дівчинка нагороджена відзнакою головного управління ДСНС за поданням начальника головного управління. Крім того, зараз готуються документи для участі дівчинки у всеукраїнській акції «Герой-рятувальник 2017». 1 вересня розпочався навчальний рік для студентів та школярів. Урочисті заходи, присвячені Дню знань, пройшли у 791-му навчальному закладі області. Фрагменти свята в матеріалах моїх колег. До Стрижевської школи-ліцею прийшло 63 першокласники. Це 3 повноцінні класи. Сьогодні вони поряд з батьками дуже схвильовані і невміло відповідають на питання. А ти що вже вмієш? Я вмію сідати на шпагат. А букви ти знаєш? А читати? Теж. А портфель ти собі обирала сама? Угу. І який він? З квітками. З квітками? А ігрушечку ти якусь будеш брати, іграшку собі до школи? Портфель? Ні? Ти готовий до школи? Готовий. Ой, ти такий сьогодні гарний. Хто тебе наряджав таким красивим? Мамо. Мамочка наряджала. І ти не боїшся йти до першого класу? Ні-ні. А ким хочеш вирости? Роботів складати. Писати вмієш? Вмію. Буковки знаєш? Так. Да. І вірші знаєш? Так. Да. А ти на 1 вересня якийсь віршик підготувала? Так. Да. І що ти розкажеш? Розкажеш? Перший А займатиметься за особливою програмою «Інтелект України». Діти пройшли спеціальне тестування та конкурсний відбір. Організатори проєкту присилають спеціальне тестування, де психолог проводить з дітками. І за цим тестуванням діти набирають кількість балів певну і проходять наш клас. Батьки стоять купкою осторонь, спостерігають за своїми поки що закомплексованими і трішки наляканими малюками, але у їхніх здібностях впевнені. Ми готували, ходили в підготовчу, ходили індивідуально до вчительки. Ми готові повністю, так, читаємо трошки, пишемо. Готові, да. І морально, і... І морально, і фізично. Все. Да? І знання, да. Має. І знання має. Там були запитання більш по логіці, а вони зараз в цьому віці вже схвачують це. Вона готова. Це однозначно, тому що я просто, як колишній викладач, можу дати оцінку її готовності до першого класу. Шкільна лінійка, окрім державного гімну та виносу прапору, доповнилася іще одним моментом – хвилиною мовчання за загиблими в АТО. Перед школярами, вчителями та батьками першокласники прочитали підготовлені вірші. Я машинку в школу взяв. Іноді погратись, важко з іграшками враз, якось розлучатись. Іграшки – це для малеч, а я взяла дорослі речі. І помаду, тіні, пудру підфарбовуватись буду, бо сказала мені ненька, ти вже доня не маленька.
Голова облдержадміністрації Валерій Коровій виконав спочатку офіційну місію, подарував шкільний автобус. Цьогоріч в області таких придбали 35. Та розповів про ремонт дороги біля закладу. Для цього було виділено 8,5 мільйонів гривень із бюджетів різних рівнів. Потім особисто. До першого класу він привів онучку Марійку. Дуже велика родинна радість. Дуже приємно дивитися, коли то, що виростає маленьке, починає говорити, вчитись, говорить вірші, йде в перший клас. Ну і це, мабуть, що усвідомлення того, що відкривається ще нова сторінка у житті цих молоденьких дітей. Стрижевське ноу-хау – дзвінкова естафета. Чотири пари випускників та першокласників передавали з рук в руки символ свята знань – дзвоник. І до класів найменших учнів повели їхні старші колеги – учні-одинадцятикласники. Перший дзвоник масово лунає у всіх школах України. Хтось за період канікул уже встиг засумувати за однокласниками і навіть відвикнути від шкільної форми. Ну а хтось стежкою знань сьогодні крокує вперше. Отакий він День знань. Повітряні кульки, білосніжні банти, квіти, схвильовані батьки і сила селен на вражень. Мені сподобалась дуже вчителька. Вона саме краща. Мені дуже сподобався клас, мені сподобалось вся наша школа. Мені школа подобається, бо я починаю більше знати. Я дуже хорошо читаю і пишу, бо моя бабуля мене вчить, бо вона працювала вчителькою по математиці. До першого класу проводжає свого сина і зірковий батько Віктор Бронюк. 3 роки тому до школи йшла його старша донька. Тепер же хвилюється за сина. Саме головне в них зараз не відбити бажання до навчання, тому що це має бути усвідомлено, треба дітям пояснювати, для чого це потрібно. У групі підтримки і Сергій Кудлаєнко. На свято першого дзвоника чоловік прийшов не просто так. Віднині його син – школяр. Чоловік каже, цю школу обрали свідомо. У сина вже проявляється хист до вивчення іноземних мов. Мені дуже приємно, що мій син сьогодні пішов в перший клас, що він сьогодні мав честь нести дзвоник. Це неперевершені відчуття, і я переконаний, дивлячись сьогоднішніх дітей, які сьогодні були присутні, першачки, так як їх називають, це майбутнє нашого міста, нашої України, нашої держави. От, і за тією програмою, якою вони сьогодні навчаються, інтелект, повірте, це досить важко, складно, але мені приємно, що ці діти сьогодні намагаються подолати цю програму. Символічно, що в День знань навчальний заклад святкує ще й своєрідний день народження. 2017 рік для нашої школи в різних аспектах є знаменним. Ну, по-перше, це те, що в школі школа відзначає своє 40-річчя, в школі 40 років. Випускники передають свій досвід молодшим школярам, а першокласникам доведеться відкрити для себе ще багато нового. За останні 3 роки на Вінниччині розпочали роботу 38 дошкільно-навчальних закладів та створено додатково 2610 нових місць для малюків. Відремонтовано та реорганізовано школи, створено 9 опорних навчальних закладів. Про підсумки розвитку освіти в області та про основні пріоритети на новий навчальний рік – далі сюжеті. 2018 рік в Україні визначено роком розвитку якісної освіти у новій українській школі, створення опорних навчальних закладів та оснащення їх сучасним обладнанням. Так, з 1 вересня буде розпочато пілотний проект нового стандарту початкової освіти української школи. У ньому візьмуть участь 100 шкіл, зокрема і 4 з Вінницької області. Це в селі Агрономічне, в Сутисках Тиврівського району, Калинівська школа-гімназія та спеціалізована загальноосвітня школа першого ступеня з поглибленим вивченням іноземних мов номер 25 міста Вінниці. На нову українську школу вже чекають педагоги, переконані, це великий крок вперед і можливість застосовувати знання та досвід. Ми зможемо інтегрувати уроки. І саме іноземну мову будемо інтегрувати усі, будемо намагатися в усі навчальні заняття і тим самим подолати цей бар'єр, мовленевий бар'єр, і сподіваємося на дуже гарні результати. До співпраці і небайдужості щодо реформи закликають вчителів і представники Міністерства освіти. Освіта – це не зовсім професія, бо не тільки професія, що це місія. І у нас з вами бракує союзників. І коли уряд розпочинає цю амбітну і фінансово достатньо
тяжку реформу з модернізації школи, нарешті черга дійшла до школи, уряд потребує союзників. Цього року в дошкільно-навчальних закладах було створено 340 місць для дітей, ще 470 забезпечать до кінця року. Загалом в дитячих садочках 57 тисяч вихованців, які планують повністю забезпечити місцями до 2020-го. Цього року очікується на 2 тисячі більше учнів, ніж минулого. Відповідно, мережа шкіл модернізується, 12 реорганізовано. Проведено ремонтні роботи в усіх школах, капітально відремонтовано 259 садочків. Початкова школа області очікує 18 тисяч першокласників, що на тисячу більше, ніж попереднього. Чималу увагу приділяють і створенню опорних шкіл. В області таких 9 та 22 філії. За опорними школами майбутнє, а для об'єднаної територіальної громади це взагалі найбільш оптимальна форма організації надання якісної загальної середньої освіти. Інклюзію впроваджуватимуть у 115 загальноосвітніх школах та 21 садочку. Всі навчальні заклади до 1 вересня готові, переконують у департаменті. Чималу увагу приділяють і врегулюванню заробітної плати освітян. Ми на сьогоднішній день працюємо по цілому ряду аспектів в частині завершення року по фінансуванню освітянської галузі. Ми очікуємо рішень, що стосується внесення змін до бюджету, а також ті рішення, які приймаються урядом в частині перерозподілу з певної системи коштів. Ми очікуємо додаткову дотацію, яка має надійти в області, що дасть нам можливість врегулювати виплати заробітної плати і тих дисбалансів, які в нас є. Серед першочергових завдань на новий навчальний рік – зміцнення матеріально-технічної бази, забезпечення учнів підручниками, придбання шкільних автобусів. Цьогоріч у Рожичній Оратівського району відкрито дитячий садок. Дотепер дошкільного навчального закладу у селі не було. Відтак батьки возили малюків до райцентру. Ситуація змінилася після об'єднання Рожичнянської громади з Оратівською. Завдяки надходженню інфраструктурної субвенції та зусиллями місцевих меценатів, приміщення старої школи реконструювали під дитсадок. І в новому навчальному році тут виховуватимуть щонайменше 15 діток. Раніше у цьому приміщенні знаходилась загальноосвітня школа перших-других ступенів. Проте 5 років тому її закрили через брак учнів. З тих пір вона стояла пусткою. Нині ж тут відкривають новий дитячий садочок. Відкриття дошкільного навчального закладу на селі стало першочерговою умовою при об'єднанні Рожичнянської громади з Оратівською. У прошлому році ця громада прийняла рішення про об'єднання із Оратівською селищною радою. І коли ми обговорювали ці питання, перемовини тривали майже 2 роки, то сільський голова ставила такі умови. Ми домовилися, що вони складуть перелік питань. На першому місці вони поставили дитячий садок. Перший транш інфраструктурної субвенції отримали наприкінці 2016 року у сумі 657 тисяч гривень. І тоді ж розпочали роботи. Реконструкцію взяли на себе місцеві меценати, які орендують землі громади. Від розробки дизайну до втілення – все їхніх рук справа. Тут робили всі наші працівники, там заливали все. Все-все. Чистові роботи, наймали бригади, які працювали, з надвору фасад робили, вікна міняли, кришу міняли. Тут все зроблено, все від А до Я по новіших технологіях. На першому поверсі приміщення розмістили хол, роздягальню, ігрову кімнату, спальню, спортзалу, вбиральню і пральню. На кухні є все необхідне начиння та приладдя, поряд – їдальня. Кругом тепла підлога, котельня автономна на твердому опаленні. Ремонтні роботи тривали півроку, на все пішло близько 3 мільйонів гривень, з яких 1 мільйон внесок меценатів – решту має покрити держбюджет. Ми вже рік живемо в нових міжбюджетних відносинах і сьогодні ми маємо цей садочок. Після оглядин батьки щиро радіють, бо раніше змушені були возити діток у садок до Оратова або ж сидіти з ними вдома. Про такий садочок тільки треба було мечтати. У мене вже дитина йде в 1 клас. Я дуже, звісно, жалію, що вона не попаде в такий прекрасний садочок. Коли проїжджаєш і дивишся на стіни, на цей фасад, на це все, це просто свято. Наш садочок розрахований на 20 діток. У нас є зараз тільки 13. Ми надіємося, що буде нас поповнюватись новими дітками. Другий поверх поки не задіяний, проте згодом там хочуть обладнати приміщення під початкову школу. Та це не єдині плани. Планується ремонти доріг, ремонти ФАПів,
На сьогоднішній день вже розроблені кошторисні документації по цих об'єктах і освітлення центральних вулиць і Рожечної Оратівки. Тому все, що нам було обіцяно, все робить. В Чернятині, що в Калинівському районі, відтепер всі нагальні питання та проблеми від духовних до фізичних можна буде вирішити в одному приміщенні. На одній території тут облаштували церкву, ФАП, сільську раду та дитячий садочок. Подію, на яку чернятинці чекали більш ніж чверть століття, урочисто відкриває військовий духовий оркестр. Це приміщення збудовано в останні роки існування Радянського Союзу. Без вікон та дверей будівля простояла не одне десятиліття. Років 15 тому місцева громада випросила у сільського голови частину і облаштувала тут церкву. 2013 року вирішили відновити садочок. Активна фаза робіт почалась 2016-го, але цього разу вирішили поселити сюди садочок, ФАП та сільську раду. Ми перекрили металочерепицю, замінили всі вікна на розберігаючі, утеплили мінватою десяткою, воду підвели, скважину, водовідведення, очисні споруди зробили. Ну, по всіх показниках ми все зробили, щоб котельня окрема тут. У Чернятині нині мешкає 600 людей, 50 з них – діти шкільного віку і 35 таких, які можуть відвідувати садочок. Аби пришвидшити відкриття закладу, активно працювала вся громада. Не байдикували і батьки майбутніх відвідувачів. Допомагали по господарству, мили, прибирали, клеїли, мазали, чистили, все робили. Замітали, загрібали, виносили. На запитання, хто поруч з ним, Юрчик впевнено відповідає. Його наречена. Чим займатимуться в садочку, вони вже чітко вирішили. Ігрушки. Хочу вже ігрушками грати. Для того, аби малечі та персоналу садочка було комфортно і зручно, тут подбали про все – від затишних кімнат, меблів, іграшок до побутової техніки. Загальний кошторис робіт складав більше 5 мільйонів гривень. Бюджетних коштів пішло в рази менше. Загальний кошторис був більше 5 мільйонів. З меблів, зовсім. Тут багато дуже очисні споруди. Сама нова очистка, тройна вже тут зроблена. А ми витратили 1 мільйон з копійками. За ці кошти нові кабінети, обладнані і меблі отримали ФАП та сільська рада, передбачили навіть окрему залу засідань. Тепер за свою церкву почали побоюватись місцеві прихожани, чи не відберуть. Такого в планах нас немає. Щоб це було в планах, ми б його зразу, коли реконструювали, робили б якісь без зміни. А так, це є громада, це є прихожани і проти них. Іти я не бачу смислу. До кінця року в Чернятині обіцяють утеплити школу, взятись за водогін та освітлення, а наступного – відремонтувати будинок культури. Що ж до дитячих садочків, в Калинівському районі заплановано відкриття ще двох – у селі Дружне та Нова Гребля. Півсотні дітей загиблих та поранених учасників АТО віком від 6 до 16 років взяли участь у прогулянці теплоходом «Південним Бугом» та пікніку на природі. Така ініціатива належить вінничанам, учасникам антитерористичної операції. У створеному форумі в соціальній мережі колишні бійці обговорюють, а потім втілюють у життя заходи з відпочинку для дітей атовців. На одному із них побувала і наша знімальна група. Ранок 30 серпня розпочався для дітей атовців із знайомства та подорожі Південним Бугом. Очікує водний транспорт Нікіта Гуменчук. Його тато, підполковник запасу 2015-го, воював на сході країни. 11-річний хлопець зізнається, без тата було важко. Ми одні з мамою, складно було, де було сильні руки. Незважаючи на далеку нелітню погоду, дітлахи задоволені і вже відчули користь від таких заходів. Тут можна знайти ще нових знайомих, оздоровитись на природі, свіже повітря. Ідея організувати для дітей активний відпочинок перед 1 вересня виникла у самих учасників бойових дій. Вони ж знайшли спонсорів для поїздки на катері та підприємців, які надали їжу для пікніка. Ініціативна група учасників АТО зустріла дітей в мальовничому куточку Сабарова. Ідея була в тому, якби з групи взагалі всіх мам, всіх дітей. Певні дні в нас є безкоштовне там катання на роликах, безкоштовний кінотеатр, фітнес-центри, спортивні якісь секції. Ми їм вирішили зробити такий фінальний день літа, свято спорту, свято гарного настрою, природи. Помимо того, що вони будуть друг друга знати, это просто весело, посмотрите на них. Никто, практически никто не стоит, да, все равно сейчас даже самые стеснительные начнут бегать, играть.
Діти з радістю брали участь у конкурсах та розвагах, які для них підготували дорослі. Для екстремалів – підйом на скелю, ходіння на дибах, сплав на катамарані, спортивні змагання та рухливі ігри для всіх інших. Точно в ціль влучає з дробовика 10-річний Богдан. У мене є вдома пістолет на пульках, і саме тому я так гарно стріляю. Після активних розваг, втомлені, але щасливі, усі будуть ласувати смачним обідом. Пікнік триватиме до вечора, а по закінченню заходу теплохід доставить дітей назад у місто. Зручне всесвітньо відоме таксі Uber відтепер у Вінниці. Мобільний додаток поєднує водіїв та пасажирів. Останні матимуть можливість відстежувати маршрут пересування та розраховуватись карткою. Наразі платформа успішно працює у 6 містах України. Викликати таксі одним дотиком зі смартфону та відразу розрахуватись карткою відтепер стане можливим у Вінниці. Американський сервіс Uber, який став доступним у більш ніж 500 містах по всьому світу, зможуть завантажити і вінничани. За допомогою додатку ви можете в один дотик замовити автомобіль і далі визначається найближчий автомобіль, який знаходиться від вас. Таким чином ви максимально швидко отримаєте автомобіль і вже пересуваєтесь містом. Зазвичай ми пропонуємо, щоб пасажири прив'язали картку для того, щоб не виникали питання решти. Запуск системи запланували на 31 серпня. Саме цього дня вранці вінничани відчують переваги сервісу Uber. Наразі систему тестують. Перший виклик робить заступник міського голови Владислав Скальський. Сьогодні ми перевіряємо, чи працює платформа. Я особисто повинен переконатися, чи гарно спрацьовує списання коштів з мого балансу. Я прив'язав щойно туди свою платіжну картку. Користуюся Uber-ом, коли буваю за кордоном, і дуже радий, що ми можемо запропонувати цей дійсно сучасний сервіс. Вінницькі перевізники вже почали приєднуватись до сервісу. Скільки охочих подали заявки, Uber поки не розголошує. Але кількості машин вже достатньо, аби провести запуск системи. Ми, на жаль, не можемо назвати чітку цифру, але наше завдання завжди задовільнити максимально попит. І ми бачимо, що дуже багато вже пасажирів скачали, зареєструвалися у додатку, і так само, як і водії. Тому ми очікуємо, що вони усі будуть в день старту на вулицях. Одним із перших зареєструвався таксист Сергій Нагорний. Каже, безготівковий рахунок – це зручно. Окрім того, водій матиме свій рейтинг, який формується з оцінок пасажирів. Поїздка, приємне спілкування, розрахунок – все, до побачення. Я думаю, нічого складного. Приємний нюанс. Коли приємно поспілкувалися, гарні оцінки поставили, якось вже воно якось цікавіше. Платформа вже працює у 6 найбільших містах України. Вінничани, які 31 серпня завантажать додаток і ведуть промокод, отримують 5 безкоштовних поїздок. Вінницею прокотилася нова хвиля мурал-артів. До Дня міста стіни 5 будинків розмалюють величезними картинами на різну тематику. Порівняно з минулими роками, цьогорічний проєкт буде масштабнішим, адже локаціями для нанесення малюнків обрали 9-поверхівки. Днями закінчили третій стінопис по вулиці Амосова під назвою Слов'янка, який є співзвучним з назвою мікрорайону. У Вінниці вже третій рік поспіль втілюють у життя мистецький проект мурал-арту «Він Арт Сіті», який створюють за кошти громадського бюджету. Протягом декількох місяців тривав відбірковий конкурс, після чого авторів найкращих робіт запросили до резиденції стінописів. Чому цікавіший формат резиденції, ніж просто конкурсу? Тому що художники мають можливість допрацьовувати свої роботи. Ну, дуже часто, коли художники придумують ідею, ескіз, вони не знають і не бачать того місця, де воно може бути розташоване. І коли художник потрапляє в те місце, в нього виникають ще якісь ідеї і є ще думка мешканців тих районів, тих будинків, на яких мають наноситись мурали. Так, на будинку по вулиці Князів Коріатовичів з'явилася композиція «Спрямованість. Білосніжний літак на блакитному фоні». Її автор Олександр Марченко. Тепер закінчили розмальовувати дві стіни 9-поверхівки по провулку Миколи Амосова. Її прикрасили одразу ж два стінописи, які доповнюватимуть один одного. Це зображення жінки-слов'янки від мисткині Тетяни Чубер та дерево із золотими яблуками під назвою «Плідність» від Володимира Ходака. Дуже багато працюю також з сакральними спорудами, де присутня постійно дерево є,
орнамент присутній. Ось, ну так виникла от така ідея, чому б не зробити на стіні, бо завжди рисують якісь, ну, можуть зображувати якісь форми людей, але ну, ще в Вінниці не було так орнамент, щоб так масово в таких масштабах був зроблений, ну, що такого в Вінниці не було. До такого урбаністичного мистецтва вінничани, мешканці будинків арт-об'єктів, ставляться позитивно. Да, це прикрашає місто. Подобається, тільки одне зауваження, чуть-чуть ручкою цю ж. Чуть товше її, бачите, вона виходить тут тонше, як там, а так дуже красиво. А, звісно, прикрашає, зелений город, красивий, все. Я не знаю, мені, наприклад, дуже подобається. Після демонтажу технічного обладнання планують перейти до роботи у мікрорайоні Вишенька. Там буде два мурали. Вінницю як місто спорту презентує Наталя Лісова з одноіменною композицією, на якій велосипедист впевнено долатиме маршрут довжиною у 9 поверхів. І зовсім з іншого боку покаже Вінницю Олег Ходаков, який бачить її містом культури – мурал із тендітною балериною. Загалом у Вінниці за 3 роки з'явилося 12 стінописів на різні теми. По завершенню цьогорічного проєкту їх буде 15. Втім, і це не межа. Обличчя міста змінюватиметься і надалі. Традиційно у другу суботу вересня відзначатимемо вже 654-й день народження Вінниці. На проведення цьогорічного свята організатори витратять 1,5 мільйона гривень. Щоправда, із міського бюджету виділять третину – 520 тисяч. Решта витрат ляже на плечі спонсорів. На вінничан та гостей чекає чимало цікавих локацій, а хедлайнерами вечірнього концерту «Просто неба» стануть гурти «Друга ріка» та «The Hat Keys» і співак Олег Винник. 654-й день народження міста розпочнуть святкувати ще 8 вересня у рамках церемонії нагородження переможців 11-го міжнародного вінниціянського кінофестивалю. Буде Вікторія Булітка, буде Маріна Поплавська, буде Євгеній Смаригін. Крім них, наші старі друзі – це Анатолій Борсюк, Євген Чепурняк і вже ставший другом Олег Філімонов. Серед нових облич – це Борис Барський. В цьому році виповнюється 50 років мультику «Як козаки». І буде один з художників-мультиплікаторів і сценаристів останніх серій цього мультику, це вже 70-ті роки, це Едуард Кіріч. Виставки, конкурси, виступи творчих колективів, майстер-класи, благодійні акції та розваги для малечі. Традиційно програма святкувань розпочнеться з Майдану Незалежності. Тут 9 вересня о 14-й годині стартує урочисте відкриття Дня міста. Особливий гість – пікардійська терція. З прем'єрою програми «Лети». Прикрашатимуть локацію, просторові інсталяції та квіткові композиції. Буде також представлені роботи першого всеукраїнського пленеру «Кращий художник», і там будуть розміщені полотна. Ми, багато хто з вас, мабуть, були на безпосередньо заключній частині всеукраїнського пленеру, де кілька десятків українських художників працювали кілька тижнів в місті Вінниці, ну і будуть представлені найкращі роботи саме на День міста. Площа Європейська – традиційно місце зустрічі талановитої молоді. Демонструватимуть творчі здібності у рамках фестивалю «Вінничани мають таланти». А ось соборна цього дня нагадуватиме машину часу. Фактично це свого роду така мандрівка різними епохами історії, починаючи від 14 століття до наших днів. Вітри, мушкетери, Буратіно, Попелюшка і пірати Карибського моря. Стати головним героєм будь-якого з цих фільмів можна буде на Майдані Небесної Сотні. Тут розташується локація, знімається кіно та 3D-картини. А усім охочим розім'яти м'язи – до Центрального парку імені Горького. Там на гостей свята чекатимуть спортивні змагання, танцювальні й інтерактивні флешмоби. Біля літнього театру буде танцювальний марафон, де будуть майстер-класи від Олени Шаптенка, яка в першому сезоні проєкту «Танці зірками» стала переможеністю з Володимиром Зеленським. І на площі біля фонтану в Центральному парку перше пройде такий мистецько-освітній фестиваль «Водограй». Апогей цьогорічного Дня міста – концерт на площі Стуса біля книжки. Співатимуть для вінничан та гостей міста гурти «Друга ріка», «The Hard Keys» і співак Олег Винник. Ведучими фінальної частини стануть відомі гумористи-вінничани Дмитро Голубів та Олександр Терентьєв. Розпочнеться музично-розважальна феєрія о 19-й годині.
У селі Заозерне, яке розташоване за 25 кілометрів від Тульчина, побудували парк відпочинку з дитячим майданчиком, альтанками та стендами. Прикрасили територію декоративними лавочками, квітами та водограєм. Це перше село на Вінниччині, в якому відкрили парк-виставку «4 століття просто неба». Будували за грантові кошти, на відкритті побували наші журналісти. Очільниця села пані Ірина каже, до останнього не вірила у те, що саме їхню ідею підтримали на 4-му обласному конкурсі проєктів розвитку територіальних громад. Щоправда, виділеної суми на реалізацію задуманого не вистачило. Тож на допомогу прийшли місцеві агрофірми. Гуртом, каже, і будували. Хотілося, щоб в селі був таке місце, в якому можна було проводити дозвілля, а ще помістити туди стенди історичні, щоб для людей це весь час проглядалося, цю історію цікавилися, її не забували. Діти вивчали. Звели парк у центрі села. Люди кажуть, раніше тут була занедбана територія, одні кущі та дерева. Маленька площа, постаралися в цій площі помістити усе, щоб відкрити і тематику, і зробити вже більш по-сучасному. Шукали якомога дешевші варіанти, шукали якомога кращі матеріали, і що могли віддавали своє, що не могли просили когось. Нині будівельники, прогулюючись парком, дивуються, як змогли усього за 3 місяці змайструвати куточок відпочинку з доріжками, клумбами, фонтаном та дитячим майданчиком. В останні тижні, кажуть, працювали цілодобово. Важче було те, що тут, ви бачите, склони, треба було відбити нулі. Фундамент, який відгородили, ми зробили ступеньками тут усе. Дитячу площадку, потім йшли сюди ступеньками. Акцентувалася увага парку на центральних доріжках. Досить багато разів їх переплановували. Дня 4 назад робилося озеленення і також ландшафтний дизайн. Саме тяжче це було вкластися в сроки. Не встигли завершити офіційну частину свята, як малеча уже випробовує на місцність майданчик. Як я подивилася, тут ще по-новому ще зробили і класно. Мені сподобалась площадка. Самі ж жителі села Заозерного горді з того, що їхнє село стало першим, де за грантові кошти реалізували задумане громадою. Кажуть, це лише початок, зупинятися на досягнутому не будуть. Можна сказати, як в городі стало, і село в нас почало процвітати, і більше молоді до нас підтягнеться в наше село. Тобто це дуже добре. Ми дуже раді, що таку площадку построїли. Тепер дітки, наші внуки і ось їхні діти будуть мати куди прийти. По завершенні офіційної частини відкриття парку «4 століття просто неба» усіх запросили на святковий концерт. Це була остання інформація «Панорами тижня». Зустрінемось в ефірі рівно за 7 днів. На все добре.